У Черкасах пікетувальники вже навіть ходити біля своїх майданів не мають права. Місцевий суд на 2 місяці заборонив мітингувальникам збиратися на 4 основних площах обласного центру. Без дозволів люди збираються у Сімферополі, Одесі та вже у Дніпропетровську. Там невідомі молодики розтрощили намети пікетувальників. Географія євромайданів шириться Україною. Протестувальники гуртуються на місцях, а відчайдухи прагнуть своїм ходом дістатися до столиці. 30-тисячною ходою львівські студенти сходилися сьогодні на свій Євромайдан. Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Від пам'ятника Шевченкові і аж до оперного театру щільно стояли студенти. Вони тримали у руках плакати і безупинно скандували, що хочуть у Європу. Студенти за Європу! Студенти за Європу! Ми хочемо йти в Європу. І хочемо, щоб життя було краще. Ми бачимо майбутнє України тільки в Європі. Паспорт, я американець, але у серці я українець. І знаєте, будь ласка, що Америка, ми з вами. Містяни приносили студентам чай і печиво. Також в одному із вишів зорганізували тимчасовий пункт обігріву для мітингувальників. Ближче до вечора з'явилася інформація про можливі провокації. Ми сказали своїм студентам, без будь-яких бійок, без будь-чого. Якщо будуть відбуватися такі акції, ми просто масою, силою будемо їх відштовхувати. Їх все ж таки менше. Не ризикнули проводити позачергову сесію на сцені Майдану і депутати Львівської облради. Звернення до президента із вимогою підписати угоду про асоціацію з ЄС прийняли у сесійній залі. Багатотисячна колона учасників Івано-Франківського Євромайдану йде на штурм головного корпусу медичного університету, бо ректорат начебто не пускає студентів на протести. Однак штурму не сталося. Двері відчинені. Ректора! Ректора! Керівництво вишу переконує, студенти самі вирішили здавати контрольні роботи модульного тижня, а не протестувати. Я сьогодні читала першу лекцію, і жоден студент не сказав, що він хоче вийти з аудиторії. Де, коли, хоч одне слово було сказано, що студент медуніверситету не має права вийти на Майдан. Не йдуть, бо за кожну пропущену пару треба платити 40 гривень, кажуть студенти. Мітингувальники вимагають це правило тимчасово скасувати. Бей-то-єнгі! Бей-то-єнгі! Пообіцяйте всім тут присутнім підтримати страйк і не виключати студентів, і не враховувати енд. Ректор обіцяє, за пропуски грошей не братимуть. Тут чітко написано, що в період з 25 по 29 листопада відробки будуть зараховані як з поважної причини. Це значить, що вони не будуть платні? Вони не будуть платні. Які, ну це ж написано чорним по білому. Студентів на Івано-Франківському Євромайдані більшість. Сьогодні, за підрахунками міліції, їх було 3 тисячі. Самі учасники заявляють про щонайменше 10 тисяч. Стоять уже другий день поспіль. Завтра підуть визволяти студентів і ще одного вишу. Алла Пас, Наталка Волосацька, новини 2+2.